171 статтю як максимум Конституції України. Ви це розумієте чи ні? А ваш колега, якого ви підставляєте, який тут стоїть, він в даному випадку порушив чітку вимогу. Ще раз, покажіть мені цей наказ. Ви маєте на мою вимогу показати. Наказ усний? Кого наказ усний? Та ви сюди маєте його принести, я не збираюсь з вами нікуди ходити. Я не збираюсь з вами нікуди ходити. Встановлений порядок. Слухайте, от ще раз, почуйте мене. З того, що відбувається зараз і тут, і в країні, я взагалі боюсь з вами кудись йти. Я ж можу потім кудись не йти. Тому, будь ласка, пропустіть журналіста на своє робоче місце. Журналіста пропускають. І без посвідчень. В чому проблема? Тому що вони проходять сюди, внизу проходячи реєстрацію. Внизу проходячи реєстрацію. Немає значення? Значить, дивіться, немає значення, ви будете говорити десь там своєму керівництву. В даному випадку ви порушуєте 171 статтю Конституції України. Тому, будь ласка, пропустіть журналіста. Пропускаємо. Хай вони удостоверять, що вони журналісти. Нехай вони. От ще раз, нехай вони. Хай вони, будь ласка, там у Литвина і у Януковича. Там хай вони. Добре? Громадяни, які проходять. Це не громадяни. Громадяни проходять через інший вхід. А тут проходять журналісти. В тому числі вони громадяни. Ще раз. Тут проходять журналісти. Вони внизу проходять контроль. Ви це знаєте? Всі громадяни. Вам це відомо чи ні? Звичайно. Відомо. Вони там пройшли посвідченнями? Показали чи ні? Звичайно. Супер, все, хай проходять це робоче місце. Сюди пред'являють посвідчення. що Чому вони журналісти. мають пред'являти? Покажіть мені цю норму. А я не знаю, ви можете пост поставити в туалеті. І що, вони в туалет будуть йти через цього вашого колегу? Стоїть. Я ще раз вас запитую. Вони будуть в туалет тепер ходити, якщо ви поставите там людину по посвідченням? Є вимога. Стоїть. Немає вимоги. Це ненормальна вимога. Ні. А я вам кажу ні. Я кажу так. Я вам кажу ні. Я голова комітету. Своє слово інформації. Ви зараз порушуєте закон. До Зачука. Я не хочу ні до кого звертатися. Я це питання теж не вирішую. Ну все, тоді заберіть, будь ласка, цю людину, дайте можливість працювати. Виконуєте обов'язки також. Ну дивіться, ви зараз просто йдете на прямий конфлікт тільки тому, що вам дали якийсь злочинний наказ. Ні. Так, злочинний. Ви розумієте, що таке 171 стаття? Чи ні? Ви розумієте, що є така стаття? І там кримінальна відповідальність. І я виконую наказ, який ми... Тобто і злочинні в тому числі. Я не бачу його злочинним. Ще раз, 171 стаття, перешкоджання діяльності журналістів. Ви це розумієте чи ні? Вибачте, будь ласка, дайте пройти журналістам. Та як це ні? Так. Відійдіть, будь ласка. Відійдіть, будь ласка. Чому? Ще раз, покажіть мені закон, який це має регламентувати. Саме закон, саме журналіст. Вони проходять контроль внизу, ви мене чуєте чи ні? А тут вони... А в туалет вони теж будуть ходити по посвідченням, я запитую вас. Ви не чуєте мене, я маю говорити голос. Ще раз. Ви в туалет журналісти будете запускати теж, якщо поставити прапорчик, чи що? Є ще помічники народним депутатам. Працівники Шановний, апарату. ще раз Ложа пояснюю. преси. Прохід сюди дозволений тільки журналістам. Для того там стоїть ваш Ложа колега. преси. Виключено, щоб У ті, мене відчуття, що це лажа вже, а не ложа. Розумієте? Те, що ви робите зараз. щоб ЗМІ проходили. Я не бачу жодної причини, чому маєте ви перешкоджати журналістам на своє робоче місце. Перешкоджаєте? Тільки удостоверення. Перешкоджаєте. Так. Дивіться, це робоче місце журналістів. Ну, будь ласка, відійдіть і дайте інтерв'ю. Робоче місце журналістів. Журналісти зайдуть. Я вас дуже прошу, будь ласка. Будь ласка. Ви мені заважаєте стояти? Ні, так відійдіть, я не можу. Вам погано чи що? Ні. Давайте я вам поможу. Ні, якщо вам погано, я готовий викликати, там, не знаю, швидку може, що. Будь ласка, відійдіть. Я не чіпаю його. Ви не помітили? Дивіться, отут тут камера, я ж тримаю двері. Все, добре. Працювати з первим. Не заважайте працювати журналістам. Я не заважаю. Показала посвідчення, я не маю. Ще раз запитую вас, а якщо ви поставите його в туалеті, вони теж будуть показувати посвідчення? Просте запитання. Буде пост, там буде пост. І в тому числі в туалеті, я правильно розумію? Відповідає на ваші питання. Там, де стоїть пост, зобов'язаний. Це розпорядження Зайчука? Я вам кажу, Це розпорядження Зайчука? вважайте, що це розпорядження Зайчука. Тобто ви зараз озвучили, що це розпорядження Зайчука? Я не знаю. Я понял. Підемо до Зайчука. Пішли.